Доброго дня, я Савайло Анатолій. Запрошую підписатися на мій канал YouTube. Якщо ви плиточник, запрошую у закриту групу Viber і у відкриту групу в Telegram. До вашої уваги хочу розповісти про плиткорізи на довжину різу 120 см Sigma. Ви знаєте, що Sigma – це один з найкращих плиткорізів, який існує взагалі в світі. Найпоширеніший плиткоріз зараз, насамперед в Києві, це плиткоріз на довжину різу 120 см. Звісно, коли прийшла ця Sigma серія 4, ми пробували його, як він працює. Однозначно можу сказати, що нова Sigma серія 4 працює не гірше, ніж традиційна серія 3. Звісно, вже ці плиткорізи служать. Звісно, є вже якийсь досвід. Я трошки поділюсь з вами цим досвідом. Я не можу сказати, що я кінцева інстанція, але я кажу те, що думаю. Я хочу донести до майстрів те, що я думаю про ці плиткорізи. Можливо, я і помиляюсь. Можливо, буває, що я помиляюсь. Тому, які глобальні зміни в цих плиткорізах? Зміна ідеології глобальна прийшла. Перше, цим плиткорізом вже купляли майстри з досвідом, у яких вже тверда рука була, щоб вести рівно, у яких був досвід по мікроударам, бо цей плиткоріз, бачите, вона маленька ручка. Для того, щоб розломувати, треба було робити мікроудари. Тут відбувалося ковзання алюмінію по шині зліва і справа, тому є невеличкий люфт, і тому плиточникам треба було досвід, щоб різати, щоб не було жодної похибки. Але вже майстри, які мають гарний досвід, ріжуть, що похибка нема і міліметра у Sigma третьої серії, яка, на жаль, знялась або знімається з виробництва. Серія 4 пішла для того, щоб будь-який майстер, якщо навіть і немає досвіду, він міг працювати цим плиткорізом. Тут же ручка стала більша, тому можна працювати як просто натисненням, і також і мікроударом. Це перше. Друге, тут тут вже випукла така шина, по ній їздять на металевих втулках вогнутих каретка, тому люфтів тут взагалі зараз немає, ніяких люфтів, як і не було. По всій поверхні, бачите, тут вона дуже жорстко стоїть, і у вас різець не відхиляється по всій довжині ні на міліметр. Тому якість різу навіть без досвіду тут просто на висоті, шикарно. Якщо ви взяли, він новенький, просто шикарно працює, немає в мене ніяких претензій. Що вони зробили? Якщо там був дуже простий механізм, то тут став дуже складний механізм. Цей механізм, там стоять 3 втулки вогнутих, кожна втулка на 2 підшипниках. Одна з втулок піджимається пружиною, щоб не було люфта, не треба туди лізти весь час експлуатації. Гарантія на це все 5 років, що буде він працювати, і це написано прямо вже тепер, коли ви відкриєте каталог, це написано. Є плюси, але, звісно, є і мінуси. А як же без мінусів? Але до мінусів я дійду трошки пізніше. Принципово залишилось, що різ відбувається від лінійки до хвостовика, як і у Макса, так і в 3 серії, так і в 4 серії. Але трошки далі до цього дійду. Висота різу тут не регулюється взагалі, тому ручка тут відхиляється доволі високо. Декому це зручно, якщо ви ріжете товсту плитку, декому незручно, тому що, бачите, вона зафіксована. Але зафіксувавши оцю шину, ви позбулися невеличкого шату. Не то, що шату, а вигинання, тому що воно, коли зафіксовується, воно міцно стоїть,
і ось цього вигинання немає. Але ще раз кажу, якщо є досвід, цей плиткоріз ріже ідеально прямо. Тут же є регулювання по висоті, тому ви могли зручно виставляли, як би вам ця ручка прижималася, вона може стояти так, може стояти так, ну, на будь-яку висоту, як вам зручно. Тому майстер вибирав, чи він на колінках на підлозі ріже, чи він на столі ріже, і в залежності від цього виставляв висоту, або як йому було зручно. Різець. Різець тут стоїть. Шикарний різець 19-мм на підшипнику, який закритий манжетами, який не треба взагалі експлуатувати, лізти до нього. І не можна навіть його туди лізти, щоб не вимити мастило з-під манжет. Тут же в новій серії вони поставили ігольчатий, скажімо так, 16-мм різець, але він не закритий манжетами. Там ігольчаті підшипники, до яких є доступ бруду. Тому, звісно, 16-мм розмір, він краще, теоретично. Це середній розмір, який більше підходить для більшого спектру плиток. Але все ж таки туди попадає бруд, і тому я пізніше розповім, що зробила Sigma. Так, які ще зміни відбулися? Якщо ви бачите, основа стола стала ширше, сантиметра на 3, тут вона вуща. Прижимні площадки залишились ті самі, і спереду вона також стала ширше, і тому вага у неї стала важче, кілограма на 3-4. Але, в принципі, вага тут немає, це не таке критичне по вазі відмінність. Слідуюче, лінійка стала іншою трошки, форму сама лінійка, але принципово вона залишилась такою самою, з такими самими кріпленнями на основних кутах, з можливістю ексцентрикам виставляти, калібрувати. Просто тут інше кріплення. Довго можна сперечатися, яке краще, як на мене, воно приблизно однакове. Боковий упор став ширше, тепер можна під'їжджати і з боковим упором різати дуже тоненькі плитки, бо він підходить до самого, прямо притик до упора і не мішає вашому розломувачу працювати. Так, а тепер який досвід? А досвід слідуючий. Коли плиточники почали працювати, звісно, що таке шина? Із чого вона складається? Шина складається, це сталь, вона покрита луджена, а зверху покрита хромом, невеличким слоєм. Так само вони зроблені, що у Sigma 3 серії і у Sigma 4 серії. Оце покриття хромове, воно твердіше за метал раз в 5 приблизно. Воно не корозує. І, звісно, і естетика краще. По досвіду, весь час експлуатації Sigma 3 серії хромоване покриття служило, воно не знашувалось. Звісно, там років через 10, можливо, треба було його оновити. Але величезний срок експлуатації був цієї шини серії 3. По серії 4 буквально через декілька місяців ролики, вони не щільно, вони не по всій площі прилягають до випуклої поверхні. І тому там, де ролик прилягає більше, починається знос. Sigma це побачила, тому вони випустили ось таку брошурку, які вони порекомендували після кожного дня роботи обов'язково бризнути ВД-40 і почистити шину. Звісно, якщо брудна поверхня, якщо попадають часточки плитки, часточки пісочку, це ще більше пришвидшує знос цієї поверхні. Але вони сказали, що це так і має бути, просто треба чистити шину постійно. По підшипникам, тому що вони також
і теоретично, і практично вони, якщо забруднюються, якщо там відкритий підшипник, він буде підклинювати. Тому вони також, їх треба вимивати в ВД-40 і, звісно, щоб вони краще служили, бо туди попадає бруд. Ну, ось такі рекомендації. Тому вони почали постачати ось таку мочалочку для того, щоб ви витирали кожен день цю шину. Це все, звісно, добре. Але якщо хромоване покриття виходить з ладу, там воно дуже тоненьке, під нею метал. Цей метал зношується набагато скоріше, ніж без хромового покриття, і, звісно, він вже може щоб ржавіти. Тому, ну, як на мене, треба його зберігати тепер в сухому приміщенні. Крім того, якщо ви будете працювати на от таких відрізках, таким плиткорізом, якщо працювати і різати маленьку плитку, у вас знос буде тут нерівномірний. Там, де ви частіше ріжете, і там, де ви менше ріжете. Ну, це саме таке принципове недолік, або не то, що недолік, особливість цього плиткорізу. Слідуючи, якщо раніше лінійку всі традиційно переставляли на цей кінець, то тепер неможливо її переставити, тому що різець підходить до самого, тобто він розрізає цю лінійку. І тому вам, якщо ви переставите цю ручку, треба або якісь упори робити, щоб різець не доходив до самостійно робити, або сюди щось наклеювати, щоб ви не розрізали лінійку. Тому що якщо малий плиткоріз, 60-й, там 90-й, можна запросто різати ось таким чином, подивіться, у мене зріст 1,95 м, то цим плиткорізом, якщо у вас невеличкий зріст, ви не зможете порізати на повну довжину. І тому вам треба щось буде, якщо у вас маленький зріст, щось буде придумувати, як краще тут зробити. Ну, як на мене, вже у Sigma 3 серії не було цього недоліка. У нього регулюється шина, переставляючи різ з хвостовика до шини, він вам не розбивав лінійку, якщо ви правильно виставили висоту шини. Тут треба, ну, як на мене, дороблювати. Ось, в принципі, і весь, що я хотів розповісти. Але саме головне, пам'ятайте, що Росія – це агресор. Тому не спілкуйтесь з росіянами, не беріть їх на роботу. Росія – це страна ізгоїв, хай вони... А для українців кажу, хто не тримає зброю, той допомагає ЗСУ. Слава Україні!